Які бар'єри на досягненні вашого тіла мрії будуть очікувати вас? Якщо ви зараз чітко прийняли рішення розпочати діяти і отримати свій результат, я хочу вам сказати реалістичний момент, який може вас підтримати або зупинити. Коли вас зупинить, це ви обдумаєте і можете стартувати новим собою. Але якщо ви почали діяти, і ви знаєте, що цей момент може спрацювати, він вас підтримає. Давайте я вам розкажу прямо зараз. Уявіть собі, що більшість людей, які пробують щось зробити своїм тілом, вони будують своєрідний фундамент, але будинок не добудовують. Ви знаєте велику кількість історій людей, які справді пробували трансформувати своє тіло. Вони мали бажання зробити тіло своєї мрії, можливо, як в якомусь серіалі, якийсь герой головний, так? Можливо, в якомусь фільмі, можливо, в якихось історіях, можливо, як якийсь хороший товариш, друг. Є велика кількість натхнень, мотивацій, які нас постійно ставлять вперед. Ми якби інтелігентні, розумні люди, ми знаємо, як діяти, ми можемо будувати стратегію, але є перешкоди. І от саме зараз про ці перешкоди я хочу з вами поговорити. Тому що більшість людей будують фундамент, але будинок не добудовують. Тобто тіло в них мрії не реалізовується. Чому так? Давайте розглянемо по пунктах. В першу чергу, фундамент завжди забудовується на основі певної інформації. В більшості випадків це відбувається з людьми, які починають діяти самостійно. Якщо ви прийняли рішення діяти самостійно, в вашому випадку потрібно зробити оптимальний крок. Що я маю на увазі під оптимальним кроком? Коли ви будуєте стратегію самостійного виходу на новий рівень вашого тіла, маєте зрозуміти, що вам потрібно буде щось залишити позаду. І що залишити позаду, треба чітко знати. До прикладу, ви переходите на здорове харчування, і ви готові діяти максимально, тому що вам це комфортно. Ви готові залишити всі погані звички. Так? Давайте уявимо, що ви кидаєте палити, кидаєте вживати алкоголь, кидаєте вживати саме їжу, яка називається сміттєва їжа. Так, в більшості випадків нутриціологи, дієтологи так і називають. Ось. Ми маємо зрозуміти, що ми цей крок зробили круто. Але тіло мрії, яке ви хочете вибудувати, має інші функціонали також. Воно має бути здоровим, воно має бути фізично активним, м'язовий корсет має дуже гарно виглядати, ви маєте бути емоційно підняті, ви маєте відчувати постійну енергію. Чи задовольнить цей процес лише ось один маленький крок, який ми озвучили? Звісно, що ні. Тому давайте ми з вами розберемо наступні кроки, які потрібно зробити, щоб ви не зупинились, як більшість, на першому кроці, і, як то кажуть, не ловили потім гав. Добре? Більшість думає, що вони є головними контролерами всього процесу в тілі. Насправді, ваші думки, так, ваша стратегія, це все дуже круто. Але в нашому тілі є гормони, нейромедіатори, пептиди, які теж функціонують по наших відчуттях, по зовнішніх факторах, по зовнішніх чинниках. І нам потрібно хоча б трішки усвідомлювати, як ми можемо цим керувати. Та, ми не можемо повноцінно цим маніпулювати. Але ми можемо робити певні фактори, які викликають ті чи інші гормони, ті чи інші пептиди, нейропептиди. В тому числі я говорю і про харчування, про поєднання певних продуктів, про засвоєння фітонутрієнтів, тому що є різна кількість фітонутрієнтів, про засвоєння мінералів, про засвоєння вітамінів, тому що є жиророзчинні, водорозчинні. Якщо ви цих факторів не знаєте, ви просто сідаєте на дієту, рахуєте калораж, ви будуєте лише маленький фундамент, і цей фундамент він дуже похитний. Уявіть собі, що ви будуєте фундамент з піску вологого, так? Присвітить сонечко, все, розсипеться. Такого робити не потрібно. Потрібно дізнатися ці моменти. Як мінімум, адаптувати їх в своє життя. Це не одна година роботи. Я скажу так, для тих людей, які є ліниві, які хочуть просто взяти і зробити щось якісно, але для цього нічого не прикладати, на жаль, це не спрацює. Якщо ви хочете якісний результат, якісну трансформацію, виясніть, будь ласка, про фітонутрієнти, виясніть, будь ласка, про мінерали, виясніть, будь ласка, про вітаміни, саме про поєднання продуктів, в яких моментах є найкраще засвоєння тих чи інших продуктів, так? Велика кількість фітонутрієнтів, а також вітамінів, так що я наголошував раніше, засвоюється дуже класно жирами. Якщо ви будете цим нехтувати, ви працюватимете проти себе. Тому це поєднання я би хотів, щоб ви з'єднали з першим пунктом. Другий пункт я хочу витягнути як основний тренувальний актив. Тобто тренування, які вам потрібні. Якщо ви хочете бути якісним в марафонах, наприклад, так, це зовсім інший стиль тренування. Якщо ви хочете бути якісним гарним плавцем, це зовсім інший стиль тренування. Якщо ви хочете бути естетичним, це зовсім інший стиль тренування. Якщо ви хочете виглядати приблизно великим,
типу пауерліфтера, та, мати об'ємність дуже сильно таку, так, м'язовий корсет, естетика там шкутильгає, але об'ємність – це зовсім інший стиль тренування. Тому, будь ласка, в першу чергу поставте собі розуміння, намалюйте картинку цієї людини, яку ви бачите в дзеркалі кожного ранку, яка вас буде надихати. Кожного це своє. Не всі хочуть стати бодібілдерами, не всі хочуть бути бігунами, не всі хочуть бути професійними плавцями. Естетична форма, яку ви хочете досягнути, саме для вас вона буде приносити задоволення. Умалюйте це, опишіть. Прямо зараз. Вже на основі цих двох пунктів, першого і другого, якщо ви гарно збудуєте стратегію і вивчите, які кроки потрібно робити, щоб це максимально адаптувати в своє життя, ви станете частинкою себе автономного. Тобто ви зможете себе підтримувати, і ваш фундамент почне проростати в плані будівництва вашого будинку. Але ніхто не відміняв третій фактор. Третій фактор – це ментальний фактор. Багато людей, які починають рухатись, вони не мають ментора збоку, вони не мають тренера, вони не мають дієтолога, вони починають робити хаос. Вони рахують просто те, що ми наголошували раніше, так, це калораж. Починають брати будь-які тренування, щоб просто спалити жир, вбивають в Ютубі. Ну це безглуздо, звісно. Ми це з вами то розуміємо, так, але люди цього не розуміють. Вони реально серйозно в це вірять. І пізніше на цьому фоні вони пробують щось класти, якийсь конструктор, який потім руйнується, тому що це все дисбаланс. От наша мета з вами мати чітку ментальну підтримку. Тому що, якщо ви не будете мати чіткої ментальної підтримки, і, наприклад, ви їсте там певну кількість продуктів, калоражу, так, там 1500 калорій ви їсте, і ви, наприклад, зустрічаєтесь з вашими друзями чи з вашою родиною, які у вас будуть перші ідеї, та? Чи я можу зробити читміл, чи я не можу зробити читміл. Боже, а якщо я зроблю це 5000 кілокалорій, і ви будете лякатись, ви будете гратись, ви будете не відчувати задоволення від походів з друзями, від походів з родиною, від святкування, тому що це буде якби відштовхувати ваш від цілей, так? Але жодному учаснику мого супроводу, який в мене на харчуванні по нутриціології євростандартах, я не забороняю читмілитись, я кажу з задоволенням читмілитись, тому що це є ментальна підтримка. 5000 кілокалорій – супер, немає змісту. 10 – супер, немає змісту, нічого не трапиться. Тому що ви є поїздом, який рухається, який досягає вашого результату. Тобто, якщо ми з вами тиждень на хорошому харчуванні, ви без голоду рухаєтесь, без будь-яких пігулок, так, як в мене учасники клубу, вони отримують всі фітонутрієнти, вітаміни, мінерали. Вони як потяг на великій швидкості пробувають все, метаболізм максимально активний. І те, що вони потім відновлюють трішки читміл, навпаки, буде класно, тому що буде підняття глюкози, буде міні-стрес, буде міні-запалення, так? Глікокалекс буде трішки розхитаний, та людину роздує, лімфатична система буде трішки запливати. Але нічого страшного не трапиться, через день-два ми це все автоматично стабілізуємо і далі буде йти спад ваги. Але люди, які діють самі, не мають ментальної підтримки, не розуміють цих маленьких факторів. Тому найдіть, будь ласка, людину, яка буде вас підтримувати і вже пройшла не один раз цей шлях або допомогла іншим пройти цей шлях. Пам'ятайте, цей ментальний, фізичний контакт, він буде вас максимально надихати. Ви будете діяти прямо... Воу-воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.